«15 година. Час новин на ТР. Ви дивитеся «Заман». 13 грудня, 1385-й день анексії Криму. У студії Ескандер Маметов. Захист Володимира Балуха у ці хвилини оскаржує запобіжний захід – домашній арешт. Розгляд апеляційної скарги почнуть розглядати за годину у підконтрольному Кремлю Верховному суді Криму. Український активіст Володимир Балух, який майже рік провів у СІЗО за сфабрикованими звинуваченнями, з 1 грудня перебуває під домашнім арештом. Йому заборонили залишити житло, спілкуватися із свідками та користуватися інтернетом і поштою. А вже завтра справу Балуха знов спробує розглянути Роздольницький райсуд. Українця затримали рік тому. ФСБ закидає йому зберігання патронів та тротилових шашок. Правозахисники переконані, справжня причина арешту – проукраїнська позиція Володимира Балуха. Йому вже виносили вирок, але потім скасували і справу відправили на повторний розгляд. Верховний суд Криму розглянув апеляційну скаргу громадського діяча Сейтумера Сейтумерова, не дочекавшися його самого. Коли він разом із правозахисником Рустемом Кемілєвим прибув до суду, з'ясувалося, що засідання вже відбулося. Тепер Сейтумеров рішення дізнається лише, коли отримує його поштою. Однак його захист вже припускає. Верховний суд Криму найімовірніше відхилив апеляцію, залишив у силі штраф у розмірі 2000 рублів за публікацію у соціальних мережах. Йдеться про фотографії з мітингу забороненої в Росії організації Хізбут Тахрір, які Сейтумеров поширив на своїй сторінці у контакті ще до анексії півострову. Окупанти за це закидають йому пропаганду екстремізму. Был пропущен срок исковой давности. То есть не могли привлекать человека по истечении 3 лет. С 2013 года прошло 4 года. Вот. Срок исковой давности пропущен. И, то есть налицо факт, опять-таки, преследования и неправильного отношения к крымским татарам. В российских судах есть такое полномочие делать заключать судебные решения по, скажем, каким-то правонарушениям, которые были совершены в другой стране, то я хотел спросить у судьи, есть ли возможность тогда в российском суде наказать тех, кто в 1944 году депортировал крымских татар. Політв'язня Арсена Чапуха можуть перевести до медичної частини СІЗО. Про це начальник Сімфропольського ізолятору повідомив захиснику Чапуха Айдару Азаматову. Відомо, що минулого тижня у в'язня стався мікроінсульт, а керівництво ізолятору відмовилося надавати медичну допомогу. Арсен Чапух – фігурант так званої справи про вимагання великої суми грошей в громадянина Туреччини. Окупанти під час так званої спецоперації 23 листопада затримали 5 кримських татар. Серед них був і Арсен Чапух. Сегодня должны его перевести в медблок, обследовать его и рассматривается вопрос о его переводе в одно из медицинских учреждений. Так ли оно или не так, я после того, как встречусь со своим доверителем, узнаю. То есть приходили к нему, не приходили, оказывали помощь, не оказывали. Это я буду знать после того, как с ним побеседую. Родичі політв'язнів сподіваються побачити у списках на обмін своїх близьких. Вони звернулися з листом до президента України Петра Порошенка, просять гаранта Конституції зустрітися з ним особисто та обговорити якнайшвидше визволення їхніх близьких. Більше 60 наших громадян країна-агресор утримує у буцегарнях Росії, Білорусі та в окупованому Криму. Меджліс направив офіційне звернення у ПАРЄ, аби не допустити повернення до її складу російської делегації. У Страсбурзі позицію України озвучив заступник голови Меджлісу Ахтем Чийгоз. Він виступив перед Комітетом міністрів Ради Європи. Чийгоз зачитав текст заяви Меджлісу кримсько-татарського народу від 8 грудня цього року. Цитата. «Нам всім потрібна сильна Рада Європи для зміцнення миру, що ґрунтується на справедливості та міжнародному співробітництві». Кінець цитати. Заступник глави Меджлісу засудив агресію Росії проти України і звернув увагу учасників засідання на злочини російських окупантів проти кримських татар, етнічних українців і громадян України інших національностей, які проживають у Криму. До того ж, закликав Комітет міністрів Ради Європи рішуче пресікати будь-які спроби відновлення повноважень делегації Росії у ПАРЄ до повної деокупації Криму і окремих районів Донецької та Луганської областей.
Газовий хаб в Австрії після аварії перерозподілив транзитні потоки. Про це повідомили в компанії «Газконнект Австрія». Постраждалу ділянку газогону, що проходить під землею, вдалося ізолювати. Проте, як повідомляють місцеві ЗМІ, транзит газу територією Австрії на південь і південний схід обмежили до особливого розпорядження. Держуправління кримінальних розслідувань, експерти на місцях продовжують розслідувати причини аварії. Основна версія – технічна несправність. Перебої з транзитом російського газу виникли напередодні через вибух і пожежу на австрійській газорозподільчій станції в Баумгартені. В результаті інциденту загинула одна людина, більше 20 поранені. Перебої у постачанні палива зачепили Словаччину, Словенію, Угорщину та Хорватію. Через аварію на австрійській газорозподільчій станції у Баумгартені транзит газу території України зменшився на 23%. Про це повідомили у Міненерго. За словами міністра Ігоря Насалика, після відновлення робіт на станції для України ситуація вже повернеться до звичайного режиму. В принципі, там відновлена вже робота по Австрії, і ми не будемо мати абсолютно ніяких проблем, які зв'язані з транзитом російського газу. Тобто він відновиться в повній мірі. Більше того, була прийнята постанова, яка ініційована Міністерством енергетики, про те, що йде відбір конкурсної комісії щодо залучення оператора, які повинні забезпечити там після 2019 року повністю об'єми газу, які йдуть через українську газотранспортну систему. І вже за 2-3 роки газ для українців має стати дешевшим. Про це під час засідання Кабміну заявив прем'єр-міністр Володимир Гройсман. За його словами, для зниження ціни на газ слід наростити видобуток власного блакитного палива, а також з країни-імпортеру газу стати експортером. Прем'єр вважає, зробити це в середньостроковій перспективі цілком реально. Укргазвидобування має наростити добичу українського газу. В 2020 році ми маємо забути про імпорт. І газ має в 2020 році для населення України суттєво знизитись в ціні. Це є принципове завдання, яке я поставив перед «Нафтогазом». Екстрений саміт ісламських держав у Стамбулі через Єрусалим. Мусульманські держави гуртом засуджують рішення Дональда Трампа. Усі гучні заяви лідерів у нашому сюжеті. Ердоган закликав світ визнати Єрусалим столицею Палестини. Такою заявою турецький президент відкрив екстрений саміт ісламських держав у Стамбулі. Заклик Реджепа Таїпа Ердогана став відповіддю на визнання Дональдом Трампом Єрусалима столицею Ізраїлю. Це рішення американського президента Ердоган назвав незаконним і провокативним і закликав відмовитись від нього. Від голови Організації ісламського співробітництва традиційно дісталося на горіхи й Ізраїлю. Ізраїль – це держава-окупант і держава-терорист. Зберігати нейтралітет між окупантом і жертвою окупації – значить бути співучасником окупації. Туреччина також пропонує спільно боротися за визнання усім світом держави Палестина у кордонах 1967 року зі столицею у Східному Єрусалимі. Міністр закордонних справ Мевлют Чавушоглу припустив, що саміт визнає Східний Єрусалим столицею Палестини та закликає Ізраїль залишити зайняті після шестиденної війни 1967 року території. Цей крок, як і подальшу розбудову на спірних землях ізраїльських поселень, міжнародна спільнота не визнає. Позачерговий саміт, що відбувається сьогодні, покаже рішучість ісламської спільноти. Ми будемо працювати разом по цій ситуації і будемо рухатись вперед. В екстреному саміті Організації ісламського співробітництва беруть участь 57 мусульманських країн. На саміті серед інших присутній палестинський лідер Махмуд Аббас. Він заявив, що після рішення Трампа палестинський народ не погодиться на жодну роль для США у мирному процесі на Близькому Сході. Рішення американського президента – це найтяжчий злочин і подарунок сіоністському руху. Це безпрецедентне Єрусалимом, наче це місто – його власність. Як відомо, 6 грудня Дональд Трамп розпорядився перенести американське посольство до Єрусалима. Таким чином, фактично визнав це місто столицею Ізраїлю. Це викликало хвилю обурення і протестів по всьому світу. Щоб виробити єдину позицію мусульманських країн, Реджеп Таїп Ердоган скликав позачерговий саміт у Стамбулі. Олена Шустова, Заман, АТР. Наразі це всі новини. Аби знати більше, дивіться наступний випуск «Заман» кримсько-татарською Шевкетом Наматулаєвим менш ніж за годину. А просто зараз програма «Бугун» із Олегом Борисовим. Будьте з нами.